Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всім оборонцям і дякую їм величезно за те, що третій день поспіль б'ють ворога, за те, що третій день поспіль відбивають дуже важкі атаки на дуже багатьох фронтах. Тримайтеся, ми з вами, разом ми вистоїмо. Зараз нам на зв'язку Ольга Дунська, журналістка Одеси, з Одеси, журналістка «5-го». Оль, вітаю. Скажи, будь ласка, щойно буквально в новинах була інформація про те, що Одеса здригалася вночі від обстрілів, але з іншого боку ми бачили, як працює система протиповітряної оборони, ракети ворога збивалися, снаряди збивалися. Станом на зараз яка інформація? І от розкажи, будь ласка, про трішки ніч. Як ти її пережила? Як її пережили одесити? Вітаю. Ну, ніч була дійсно неспокійна, адже працювала наша система протиповітряної оборони. За інформацією прикордонників, нам вдалося збити безпілотник ворожий, який намагався здійснити обстріли по катерам морської охорони, зокрема по кораблю Григорій Куропятніков, але, на щастя, наші військові його змогли ліквідувати. Та також прилітали ворожі дрони, також над Одесою, їх теж вдало ліквідували. Вранці ми прокинулись о 5 ранку, адже знов почала працювати протиповітряна оборона, а потім була вперше за весь цей час війни, вперше спрацювала в Одесі повітряна тривога. Власне, варто зазначити, що сирен майже ніде не було чутно, їх чули лише мешканці центру Одеси, і те в певних лише локаціях. В решті районів Одеси, на жаль, їх не було чутно. Люди дізнавалися просто з офіційних каналів, з інтернетів, від друзів та родичів. Власне, нині все більш-менш спокійно. Єдине, що наразі відбувається, наша поліція разом зі співробітниками Служби безпеки затримують диверсійну групу поблизу узбережжя Одеси, в одному з районів Одеси. Там доволі велика диверсійна група, і вона чинить опір, але за попередню інформацію нашим хлопцям вдається їх оточити, і начебто вже в диверсантів немає шансів. Власне, де ми зараз перебуваємо, це місце також розташоване на узбережжі, це відповідь, та сама намальована відповідь, яку відповіли наші сміливі прикордонники з острова Зміїний, коли їм запропонували здатися у полон росіяни. Власне, ви бачите лише частину вислову, іншу я закриваю собою. Руський корабль, іди геть, можна так сказати. Власне, варто зазначити... Так, так. Та, продовжуй, вибач. Кажу, що на вулицях людей небагато, зокрема і на узбережжі. Втім, це добре, адже наші збройні сили і взагалі керівництво області і міста просять містян утримуватись від відвідувань пляжів, адже це може бути і це, ну, взагалі є для них наразі небезпечно. Оль, власне, попри те, що ти наче закриваєш те, що намалювали небайдужі одесити, написали небайдужі одесити, нам щойно показали все прекрасно. Більше того, я скажу, що насправді ця фраза, ця героїчна фраза, яку українці не забудуть, ця героїчна оборона острова Зміїний, вона стала уже гаслом. Вона стала гаслом не тільки по відношенню до російського корабля, щоб він йшов три крапки. Зараз масово у соцмережах пишуть, щоб так само туди йшла саме і російська армія, і Росія. Оль, мене попередили, що там, де ти стоїш, власне, біля цього напису небезпечно. Поясни, будь ласка, чому? І друге запитання, що в місті щодо територіальної оборони? Наскільки активно одесити записуються до лав тероборони? Що ти бачила? І наскільки активно одесити готові боронити місто? Ну, щодо небезпеки, я зазначила, я не можу пояснювати всю інформацію, нас просять її не розповсюджувати, але ще раз повторюю, одеситів просять утримуватись від відвідувань пляжів. Це небезпечно для їх життя. Втім, все робиться найкраще для оборони нашого міста. Щодо територіальної оборони,
Вона наразі, як нам повідомляють обласні чиновники, вона наразі повністю укомплектована. Тому всі, хто бажають, ну, люди скаржаться, що багато хто записується, втім їм кажуть, йдіть додому, чекайте на дзвінок. На це обласні чиновники відповідають, що просто територіальна оборона вже повністю укомплектована, тож потреби начебто більше немає. Втім, є альтернативні угрупування, можна так сказати. Волонтери об'єдналися та збирають купу допомоги для територіальної оборони, саме волонтерської. Вона також працює і на вулицях міста патрулюють, і під час комендантської години. Варто зазначити, що певно в Одесі не настільки багато охочих, як може у Києві десь, чи, наприклад, у Львові. Втім, всі ті, хто залишилися тут, більшість – це люди, які кажуть нам, що не збираються підкорюватися окупантам.